Захисні екрани та антисептики на касі перед входом, відвідування за попереднім записом. Так, тепер можна відвідати притулок. Кожну сім'ю чи окремих відвідувачів записують на певну годину, щоб уникнути черг. Одні з перших відвідувачів – сім'ї Кавецьких та Парніковських. Бачите нове, ближче до природи. Ведмедів ми ще не бачили. Близько. І ми тут не були. Скільки років вже мали можливість, ніяк не виїхали. А тут діти знудились сидіти вдома, і ми вже вирішили все-таки поїхати. Ми знали, що ми записані на певну годину, на ту годину ми під'їхали. Ну і тут відстань велика, я думаю, що тут то безпечно. І для працівників, і для відвідувачів. Відстань тут дозволяє одночасно перебувати близько 150 відвідувачам і не порушувати соціальної дистанції, спостерігаючи за ведмедями. Тут у них просторі вольєри, облаштовані максимально наближено до середовища, що є природнім для ведмедів. Це вольєр Леї та Даші. Це дві сестри. І зараз у них ранкові активності. Даша і Леля до нас прибули з приватного зоопарку на Львівщині, а вони вже є соціалізовані, тому що вони жили з маличкою, з народження разом. А дуже гарно себе, дуже активні, гарно поводяться, лазять по деревах, як ви бачите, перегрили, перевернули весь нам вольєр. Ну, люблять спілкуватися з Потапом, також з іншими ведмедями, які живуть поряд з ними. Усього ведмедів тут 15. Поруч – вольєр Потапа. Сьогодні він поєднує купання зі сніданком. Мешканці вольєрів зараз активні після зимового сну. За час вимушеного закриття, на час карантину, тут спорудили нові вольєри та проклали більше туристичних доріжок. Але через вимушений простій не змогли забрати до себе заплановану кількість ведмедів. Будуючи нові вольєри, ми вже готові до прийому 5-6 тварин в цьому році. Ми мали би це зробити трошки раніше. Ми працювали із Седельвейсом в Колівському районі, звідкіля, до речі, приїхали Даша і Леля до нас, ви бачите позаду їх. Так. Ми планували, що ми, і попередні розмови були, що ми заберемо решту ведмедів їх, ну, вони, власники чомусь змінили свої плани. За словами Ігоря Николина, попередньо до притулку нових ведмедів тепер мають привезти до кінця червня. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.